Ну що ж, доброго вечора. Я залишився на Тростяні, канатна дорога працює. Практично вже всі поїхали, мабуть. Тим більше, що тут почалася така, ну не гроза, мабуть, а дощ такий. Широким фронтом, я бачу, наступає з півдня Закарпаття. Ось. Бачите, а це вже не Закарпаття, то я з того боку не знімав. Це оце далеко. Траса Київ-Чоп. Це на села Пшонець Головецько краєвид. Ну тут ще гарне небо, там даленіше таке синє, таке цікаве, красиве, барвисте. Ось, це така ще певна стрічка залишилася, там нишеною. А праворуч над Славськом, там взагалі конкретно лиє. Ну, таке в горах таке буває, треба. Я, на жаль, не взяв одежі ніякої, ні дощовика, ні цей, в шортах і якась там тонесенька літня футболочка. Но рухаючись, я зігрівся швидше, чим би їхав навіть скрізь, як той раз було, я розказував. Тому вирішив все-таки пройтись, тому що на першому місці у мене і, я думаю, багатьох тепер українців стоїть питання оздоровлення природою. І бажано побільше рухатись. Побільше ходити, побільше рухатись. Навіть якщо це буде потім складно наступний день чи два, як в мене бувало, а то й три, десь і просто дився, десь відлежав. Ну, коли вже остаточно відпочив, відчував, що сила з'являється. Тому не треба боятися. Треба накопичувати сили. Навіть якщо один крок вперед, два назад, а потім вийде один крок вперед, один назад і... Мусимо вийти на такий рівень, що крок вперед і ноль назад, тільки вперед. Ось так от. Бажаю всім здоров'я. Згодом поділюся, як я оздоровлювався більш докладно. Не кожному це під силу, в мене трошки свої радикальні принципи. Жінкам практично не годяться, як я розумію. Ну, мужчинам, якщо хтось забажає, дам поради. Будемо.